З приходом пандемії найважливіша людина у вашому житті та душа кожної компанії. Коуч Роман Кириченко у нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Дійсно, зараз дуже такий важкий період. Як у цей період не втратити себе справжнього і залишатися такою от особистістю? Немає ніяких секретів, тому що кожна людина десь в глибині душі відчуває, чого вона хоче, і варто цього дотримуватися. Адже єдине, що нас збиває, це паніка, це якісь стреси та наші якісь занурення у проблеми, які часто бувають не такими великими, як ми їх собі малюємо. А скажіть, а як надихатися у цей період? Тому що багато людей надихається подорожами, які зараз, ну, в принципі, майже неможливо це зробити. Знову ж таки, багато людей надихаються спілкуванням з іншими. Ну, також проблематично зараз, як все ж таки знайти те натхнення і ту мотивацію? Ну, дивіться, як ви сказали, це проблематично, але не неможливо. Тому, як кажуть, коли людина хоче, вона щось робить, вона знаходить якісь виходи, тому що, наприклад, навіть з подорожами деякі країни зараз відкриті, в них можна подорожувати. Деякі є хобі, які ви можете робити чи вдома, чи за умов карантину. Ось тому знову кажу, що варто тримати фокус на тому, що ви хочете. Тому що якщо ви заглиблюєтеся у проблеми, заглиблюєтеся у те, що вас збиває з тієї частоти, з тієї легкості, яка у вас є, яка є в кожної людини, я в це вірю, і я це бачу на своїй практиці, тому що, працюючи з людьми, дуже сильно, буквально за одну сесію, можна змінити фокус людини. Вона просто перестає дивитися з того, що для неї не важливо, починає дивитися на те, що важливо, починає це, саме головне, робити, і тоді щось міняється, і людині вже пропадає питання, а як бути в гарному стані, тому що вона просто йде туди, куди їй хочеться. Як людині почати дивитися на важливі речі? Як її зрозуміти себе? Це актуальна така проблема з приходом пандемії? Так, ви знаєте, як казав, здається, Уоррен Баффет, якщо ви зрозуміли, що ви в ямі, то перше, що треба зробити, перестати копати. І коуч – це саме та людина, яка допоможе, по-перше, побачити, якщо ви дійсно знаходитесь в ямі, і побачити, що вас туди привело, перестати копати, і що найгарніше, те, що він допоможе створити ту драбину, по якій ви виберетеся до гори. Угу. Це якийсь, як GPS до ваших цілей, до ваших бажань. А як боротися з панікою? Не треба з нею боротися. А є якийсь метод, можливо, він універсальний для кожного, чи це все індивідуально? Загалом паніка, вона створюється через те, що у людини є якісь страхи, є якісь думки з приводу якихось событий, чи якихось речей, які були в неї, наприклад, в дитинстві, дуже сильно налякали, чи там вона щось побачила, чи зараз навіть доросла людина, ті події, які відбуваються, вони теж багато кого лякають, багато хто залишився без роботи, і вона просто боїться рухатись далі. Тобто, по-перше, треба побачити, чого ти хочеш, ось, і далі туди рухатися. А я допомагаю зі своєї сторони просто знайти ту причину, яка привела до такого відношення до певної проблеми, чи до певної ситуації, чи взагалі до такого життя. І допомагає потихеньку, крок за кроком, побачити, як можна з неї вийти. А людина вже робить певні кроки і потихеньку створює у собі той настрій, який допомагає їй рухатися по життю з посмішкою. Чому ви кажете, що не треба з панікою боротися? Вона ж іноді може як не допомагати, а навпаки заважати процесу, прогресу. Тому саме цьому не потрібно з нею боротися. Адже коли ви з чимось боретеся, вона посилюється. Ви тримаєте фокус на паніці, тобто ви знаходите більше приводів, щоб панікувати, і ще більше у вас створюється того, на що ви звертаєте увагу. А якщо будете звертати увагу на те, чого вам хочеться, то, звісно, буде зростати саме те, чого вам хочеться. Угу. Чи збільшилася кількість клієнтів у вас от саме під час пандемії? Ну, кількість клієнтів в мене стабільно росте постійно, але з приходом пандемії просто з'явилися нові якісь запити, які людина захотіла розібратися. Тому що були такі випадки, що, наприклад,
У мого клієнта є один бізнес, але з приходом пандемії, наприклад, ресторани. Ну, неможливо було вести ресторанний бізнес, як ми звикли до цього, щоб люди приходили, їли, і звичний метод просування цього бізнесу був неможливий. Деякі люди створили нові бізнеси, хтось адаптувався зі старими бізнесами так, щоб вони теж не впали у прибутку, а навіть виросли. Ну, це талант. Тому. І так, плюс так. З'явився час, що головне. Дійсно. Багато ж людей сиділи на карантині вдома і були у пошуку своїх якихось прихованих, можливо, страхів, якихось ідей. Це тяжкий період, бо тому що деякі взагалі сиділи в депресії. Я от хотів запитати, дивіться, от зараз такий, ну краще час, ніж перша хвиля, так? Дійсно. Але все одно я знаю багато людей, у яких самооцінка, вона досить така вже хитка. Тобто мені цікаво, за що людина повинна там вчепитися, чи про що вона повинна пам'ятати, щоб бути впевненою в цей період? По-перше, що необхідно, це чесність з самим собою для початку. А це не кожен може зробити. Абсолютно не кожен. Це краще себе іноді обманювати. Дійсно. І як показує практика, ну моя, як мінімум моя практика, те, що багато людей дійсно не те, що не мають сміливості, а вони трохи бояться зустрітися з тим, від чого кожен день можуть тікати. Тому що людина може працювати на роботі, яка їй не подобається, бути у відносинах, які їй не подобаються, робити те, що їй не подобається, тому що колись їй сказали, що так треба. А кому це треба, навіщо це треба, ніхто не пояснив. Найбільше прикрість те, що людина сама не задається цим питанням, що вона якось не починає аналізувати, а ну от мені сказали, наприклад, так, а мені це взагалі потрібно. Я вважаю, що коли кожен буде задаватися питанням, а потрібно мені це чи ні, а що мені насправді потрібно, то у світі буде трошки більше щастя, тому що коли людина займається тим, що вона любить те, що їй подобається, ну якось більш світла енергетика випромінює. Якщо я правильно розумію, людина, яка там чогось боялася, але подивилася страху у вічі, віч на віч, стала собі кращим другом, то вона буде щасливішою і все буде супер. Загалом так. Давайте приклад, щоб усім було зрозуміло. Хочете стрибнути з парашутом? Спочатку дуже страшно. Як 3000 метрів вистрибнути з літака, це ж може розбитися куча різних моментів, які можуть трапитися. Але коли людина вже переступає цей поріг, вже летить, вона відчуває якусь неймовірну просто свободу, неймовірне щастя. І саме головне щастя від того, що людина переступила через оцю межу і пішла до себе на зустріч, тому що десь в глибині душі їй же хотілося стрибнути з парашутом. Так. А можна було піддатися якимось ілюзіям і залишитися на землі і навіть не спробувати. А як виховати в собі таку здорову самооцінку? Тому що дійсно зараз багато людей, ну рідко зустрінеш людину, яка дійсно оцінює себе такою, як вона є. Багато людей або занищена самооцінка, або завищена. І те, це, я вважаю, ну проблема. Дійсно, я з вами абсолютно згоден. Це проблема як з одного боку, так і з другого, але що робити? По-перше, є два, так сказати, шляхи. Це можна робити самостійно, можна робити з кимось, психологом, коучем, тому що сам чоловік, сама жінка не зможе заглибитися настільки у себе, щоб побачити ті причини, які заважають бути самим собою чи рухатись до своїх бажань. Тому що ми звикли жити з дитинства чи з якогось періоду, коли ми вже свідомі, з тими думками, з тими пріоритетами, які в нас створилися. Розумієте, і це є нормальним. Для когось нормально, що йому тяжко. От хтось, якщо отримує щось легко, він в депресії, йому дуже просто неможливо витримати це напруження. Це таке є? Ну, це тобто людині все дається легко по життю, а вона сидить в депресії, серйозно? Вона може себе просто катувати за це. Шановні, я перепрошую, якщо у вас була така проблема, ну, давайте вже так не робити, тому що тут працюєш кожного дня, тобі, ну, нічого легко іноді і не дається. Ну, це... До речі, я знаєте, що хотів спитати? Чи є якесь універсальне запитання, щоб почати бути чесним з собою? Там, наприклад, що я можу кожного ранку себе питати?
Ну, перше, що мені прийшло на думку, це чого я хочу насправді. Саме mm-hmm. для себе. Розумієте, і фокус, mm-hmm. коли людина тримає на своїх відчуттях, на тому, що вона хоче. Я кажу не про егоїзм, про те, що забути про всіх, тільки я і нікого більше немає. Це друга крайність порівняно з тим, коли людина тільки для інших. Тому що і в тому випадку людина буде нещасна. Ось. А коли ви спитаєте просто, чого зараз я хочу, чого, що мені доставить якесь задоволення, щастя, і коли ви будете випромінювати щастя, то поряд з вами також буде приємно знаходитися, і люди якось будуть заражатися цією енергією, також будуть спрямовувати свої думки, якийсь свій фокус на свої бажання. І разом ви створите щось цінне, щось цікаве, як мінімум вам буде добре. Тобто ми зараз розвіяли стереотип про те, що заради себе щось робити – це добре і це гарно, а не про всіх думати. Ну, в радянські часи зародилася така штука, та, коли заради всіх, але не для себе. А як ви можете любити когось, якщо не любите себе? Як ви можете подарувати комусь радість, якщо не радієте самі? Якщо ви не знаєте, що таке радість, розумієте? Я зараз усім допоможу, врятую світ, але врятуйте спочатку своє життя. У вас, якщо, наприклад, у вас є багато грошей, ви ж більше зможете зробити, допомогти, наприклад, дитбудинку треба там зробити ремонт. У вас є гроші, ви наняли бригаду, зробили ремонт, і всім добре, розумієте? І вам добре, тому що ви зробили, бо у вас це є. Ви зробили своє життя гарним, показали приклад, та маєте можливість, якщо хочете, робити гарно іншим. Одразу згадується той приклад, от коли летиш в літаку і кажуть, що обов'язково батьки спочатку надягають рятувальний жилет на себе, а потім вже на дітей. Абсолютно точно. Абсолютно. Тому що ви зрозумієте, якщо ви віддасте останній кусок хліба і самі помрете, ви вже нікому не зможете допомогти. Так. Слухайте, ну мені подобається, я в захваті. Реально, це в мене відчуття зараз такі легкості і розуміння того, що я хочу для того, щоб мені було круто і було круто вам. Блін, це круто. Хотіла запитати з приводу цілей і мети. Наскільки досяжними їх треба встановлювати? Тому що кажуть, існує така думка, що треба встановлювати от мрії взагалі недосяжні, щоб завжди було до чого прагнути. Але чи не з'явиться таке відчуття, що от в тебе не виходить і просто упадок сил? От саме коли з'являються моменти стосовно своїх цілей, що хтось каже, хтось рекомендує, я дуже рекомендую звертатися до коуча чи до психолога, тому що на своїй практиці я стикаюся з тим, що люди можуть поставити якісь дуже амбіційні цілі, і я однозначно впевнений, що людина може їх досягти, але є якась своя внутрішня стратегія. І, по-перше, треба побачити, чи твоя ціль, чи не твоя, тому що, наприклад, в мене в 19 років в моїх цілях було 20 суперкарів, які я подивився в 25 років на ці цілі, думаю, хто їх ставив, навіщо вони були потрібні, а що мною керувало? Бажання бути гарним в очах інших, бажання якось виділитися, тобто мною керували тільки страхи, комплекси, які заважали мені бачити, що я хочу. По-перше, я з людиною як працюю? Ми дивимося на ці цілі, бачимо, що керувало людиною, коли вона їх ставила, а далі ми вже розбираємо, що її, що не її, і коли розуміємо, коли людина розуміє, чого вона хоче насправді, які цілі її, то ми вже бачимо шлях, як йти. Потрібно, наприклад, на місяць поставити маленький крок, щоб людина його зробила, повірила, потім більше і більше. І я завжди в своїй роботі працюю, спираюся на те, що людина відчуває внутрішньо. Тому що якщо сказати людині, ти повинен зробити це не її бажання, вона може сказати так, тому що буде боятися підвести вас і все. Але до неї це ніякого відношення немає, це спричинить лише супротив якийсь і небажання це робити. А якщо ми йдемо від внутрішнього голосу людини, то все виходить дуже добре. І не обов'язково це мають бути великі кроки. Маленькі кроки, але постійно приводять до гарного результату. Ну і давайте на завершення побажайте щось нашим глядачам, от особисто від себе. Дайте якісь круті поради, як від коуча. Я дуже
не люблю давати поради, тому просто... Тоді побажання. Задавайте частіше собі питання, чого я хочу насправді і що робить мене щасливим. Ці два питання допоможуть хоч трохи для початку коригувати свій шлях і спиратися на те, що буде привносити до вашого життя щастя та світло. Засумували за цікавими новинами або за цікавими, непристойно цікавими інтернет-трендами? Підписуйтесь на нашу сторінку у Facebook, не пропустіть. А від мене ще одна маленька умова. Поставте дзвіночок, аби він нагадував, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилися круті, нові і цікаві для кожного з вас новини. І обов'язково вже треба їх переглянути. We'll be right back.